Це ви вас не кликали. Там снимає ще одна камера. Кого взагалі не знімав? Так, це команда Так, що можеш не піднімати. Ну, я там, наверное. Ну, я там, наверное. Ну, я там, наверное.
Не міг стати, ти довго ставав, ти чекав. А що розказуєш? Пойди, іди! Біжи ріжче, подай, так тебе раді, так. Її забрати звідси. А чого стоїш? Чого ти біжиш? Хоч що ж ти так боїш? Так, але добре, давай, все нормально. Там на сам не виходив. Був там у сайті чи не був? Був би мене, щоб підняв? А? Підняв би, невірно? Ні, там, там. Я там не бачу. Давай, давай!
Біг був, то не знав, що робити з тим м'ячом, а що? Так, не віддає ще один той м'яч, поки не відберуть м'яч. Не віддав, де м'яч, блядь! На кому віддає, що віддає. Хлопці, нащо тут цікаєте через центр? Опять та сама гра. Це лишній птах, куди ти думаєш, хоч там дай ліпше вороторони і все. Б'є, хто знає, куди там ставить. Викидай! Викидай! Добре! Та посунув його. Ну так, знаєш, о, там все награли, то що? Так. Ну що робить? Що, той відбігав з неї гри? Біду м'яча, дай йому пасу. Анатолій вже забігав до спини, перехив наперед. Але є ще й пасивне оце. Ну яке якийсь м'яча за м'ячом, перехив йому головою скину, Ром? Ну, ніхто тобі розказує. Ти вже приймався. Треба пікти до того м'яча, щоб його прийняти. Добре, добре, прижав! Далі, а ми це помилили раз. То раз це помилили, то... Давай!
Давай! Відбори! Чого? 14-й? Що ти хочеш? Тобі дали, ти не приймаєш, нічого не граєш. Ходи, як таке. І що, чим ми не дали? Скоро не дай, що ти нічого робиш. Так біжи, так ніби сонний до того не час. Мутро грає, хто? Ударив там, бо там ударив, там штука. А тут цих приймаєш, мав цих. Я все на гробі. Я пастор знаю. Що він грає? Так багато взяв у вже. Ви самі кажете, хто знає, що другому так не буде. Тут хто-то. Добре, допустили вас. Так допустили, то що коротко. Яка команда не допустила? Була придатна. Яка команда? Що, де? Ні, та був, серйозно, сайт. Сайт був 100%. Толік, на що ти візиш, він до ігри? Та куди ти не був ні ігри, що поліг не забрав м'яч з нього з нігнього? Поліція чужий м'яч, я правдовую. Кожен гол заб'є, ти взяв. Так заб'є, що свій не переживай, заб'є. Ніхто не заб'є, ні команда не заб'є. Ти грає, Немає йому за гірнати. Це ж якого роблять в Карпатки, в мене королівська грає, як ти. Добре! Куда ты на бедах стопнул? Пиковые ему дали там. Той вибиває, той налітає. Що я зробив, так він налітає, щоб мене слушати? Алло.
Так? Може її знімає на тому? Алло? Де не там? Та біжи, не сварися, бо програєш, якщо сваритися. Гопу, ні? Та, звісно. Сайту не було? Ні. А то судді, а от зараз покажете суддям на цей, на себе. Або взагалі на ній судді туди, або взагалі. Був офсайд, хлопці, ну то ж. Та один був, а другий не був. Був два. Правда? Ну, ти штрафного не бачив. Так Феррара біг, де збіжив, той прибіг в нього за промлящику. Вибігав же з нього, як бігав. Зараз. Давай, давай! Що? Не гляд на групу прийти. Що ти робив? Ти сюди маєш як прийти, а туди чого не маєш як? Ну а нині що? На групу коли? Що по середах чого? І куди він спішить? Що він спішить? Приймай! Давай прийняти! Валік! Валік! Та розтягніться, то мене біжіть! Не дотягується до мене чай піти! Білі виграли. А я забула. Чи я ворота біла? Шей мокрий. Бачиш, так більше кричу, де курва. Біжи, біжи! Думаю, порадок, поскольку так як сам може. Я вже дві пачки. Дві пачки. Сьогодні вранку нам мама вчора поїла по пачці. І зараз. Ньо, кидайся! Що ти кидай його? Давай. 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 Давай
Не дожали, ти молодий, не дожали мені пані. А причити на полі то вийде.
Ти що, ще від того теж не дочився? Так, я ще якусь гадину знайшов. Нормально, тут на машині вмієш прогріти? Всі умови і... Вони! Вони! Да, иди, да, тикай, иди, да, ну что тикаешь, где ты бежи на мяч, принимаешься? Недовольный, не бью. Тикай, иди, чак. Пункта. Думаю, хтось ему даст приметы мяч. Не знаю, и дядьку. Как дядька играет сегодня на день рождения? Ты не смотришь? Давай жми, жми его! Ира. Тоже поедет. Да что ж, как требое! Він забоє десятка, що ти там ще нічого не хоче грати. Ти малий. Наша нога! Чи нашу вивели? Так, він так і вдарив, то 5 метрів ще доворіть до пункту, що він? А Бог вас далі, він це не дасть, а що він буде спочатку? Ти закінчує які одна вазина. Третя не помила. А дають чутків? Так.
Так вони на іграх і грають, вони не тренуються. Які може так зберуться десь коли? Прийшли собі там жонглеру на квадрати. Це сіровку пограли. А що вам висіти на ньому чи що? Ага, ногу давай. Якщо повісити ногу на ньому. Два тайма по 45 хвилин. Один і другий. Ззаду, зверни! Ззаду, ззаду! Це майже пасі зберігся. Так,
А нехай 10 буде, а нехай туди лише. Це дуже мало тримати м'яч, він зразу віддає. Воно кому, блядь, пас? Пас не куди. Айно! Тримай той м'яч, роби, подивися тут зразу. Що не вдва, другий канал показує, що подобається. Що крекер є? Та я й не чекав, чого він там стоїть і не чекав? А от це й чекав. А той стоїть і не чекає. Та стограв він не налів? Не чекав. Ну і що? А той що не чекав? Та нашу то так? А замініть його, нашу він там? Курва, та що не забив, другого не... Як ти так? А вон руки були, та й що? Та що руки, та що всі на руки були? Не треба забивати на руки. Чува, він два моменти спорту. Там тільки пий зразу. Та пий, то знаєте, попадеш, не попадеш, не попадеш, молодець. А то щось приймає і веде. Так, тобі
Що вони, як каже, як колгосп грають, сам ніхто не мішає. Зараз дай хвилину. Немає. Кому ти ж так красиво? Діми не можеш зробити, так? Діма в коробці на турнірі якомусь, я нічого не можу приїхати. Так то не питання, то мастерій, бо там хай на тайці, бо там, а не там. Так, напиши, 0,96. Чекай, чекай, ще вийшли. 2-3-3. Роля, та не тяни назад, не тяни! Нашу тянеш назад, Руля! Та не хоч з вибореку передачу. А нічого не було, то пішов ті воду. Ого, ну хто там місця? Не буде!
Можно, можно, можно!
Ну, а що ти? Ти біжи, біжи, біжи! Біжи! Та нас же ти їм дав! Та то він не до того добив. Він не вибивав. Він не вибивав. Він не хотів вибити близько. Починай за руку. Я хотів, то це не рахуєш. Другий тайм почався. Додивитися до кінця наші майбутні. Нормально. Ви пейте, це грала. Ні, не розвиваєте. Я маю дітей потім. Які дітей? Чого він не виходить? До кінця періоду? Ну, то що, за що я мовлю? Петро таке, Петро там має молодицю. Браво! Давай! Та не хочу до якісь танці забирати. Вона приходила мене підтримати, а я так Так, а там найде боротьба. Може помазати. Гарно, чорний, давай! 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 Хлопці, тобі ширше відкривайтеся, що ви всі то не руляш. Руля, то зараз ми час нагаємо. Це ми привезе того, хто точно. Ну руля та зразу би! Що ж ти перекладай ноги на ногу?
Удари! Бити. Колись попадуть. Та що, це попав на файл? Поміг воротарам дали. Григоро зараз, я б'ют його. Ти то не вболіваєш. Скажи, якого не грає. Думаю, що це червоні трибухівці грають. Думаю, що це трибухівці грають. Копець, ти що то А що він не дає нам тягати? Це як би там доказали? Так. Підійди, ну йо! Давай, бой! Ну! Давай, давай, давай! Давай, скоро! А чого не піде в нас і покурить? Аруля, ти пробуй сам бити! Ну що ж ти на вдальній позиції? А він паси видає. Ну пробу Аруля вдарити, а що ти? Так. Thank you.
Ну, а я скажу!
армії прибити. Дай йому другу жовту, та не побачимо. Рома в рот! Що там дали? Рома в рот! Батя, готуйся до білати! Не буде! Та він точно!
Скажи Зиму, хто то грає. Думаю, що тут Трибухівці грають його заряди. Він думає, що тут Трибухівці грають, а він за Трибухівці бліє. Що закривати? Собі! Чуєш? Ну... Давай, давай! О, давай! А ти що, ти не знаєш? Сок, відкрайся! Хотіла, вона лікувала?
Давай, я. Давай, я сука, давай. Так, где ты? Та шо було? Шо ж там було? О, ти я дивився, що ви не наче, думаю, не треба. Вася, піди на підтей. На підхват. Супер. Назад тут подтвердіть, що там треба. А що ти пах? А пусті не поміняв кору. Поміняється пачки, а не обесідку пробив. Катя, вам подобається. Що ж ти? Нема. Ніхто нема в центрі. Віні, то пачки. Що, гола? Ну! Добре, бо. Ну, не, бо. Ви молоді! Беріг, беріг! Беріг є! Центрі, беріг! Ну, діва. Ну, діва. Ну, ну, дай баху. Вся вічна щось витворить. Давай! Ну, що ти задеш, ти молодець, не розумієш. Що? Ти з ними з бахурами бігаєш. А що ти заміняє його? Та зніми!
І я за які я пили всю погоду плати там. Та зараз я вийду, то точно. Я знаю, що зі мною. Рукою вже!
Колі, та дай на Феррару, не йде тобі нині, ну не йде! Дай, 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 пусті ворота! Я тобі задався, я тобі вольно. Хіба що вже був не перекрізь, як і за футбол потримав, знаєте, не дьорав тебе, не щепав мене, тобі вже тоді би задумав. Що він так спішить? Блокуй! Коля, поможи! Правда! Правда! Правда, треба атаку! Подати пенальку тепер! Що? Ну я! Там треба атаку! Давайте пенальку! Та що ж на твій майданчик? Давай! Я веду в пенальку! Боже, зараз на вочка! Там жінка, що це? Жінка коло вас, от забійте пенальку її! Я знаю, куди її забити! Вам ніхто не каже? Ви не показуйте! О, диви! О, дай! Хорош, ти! Давай! Бери! Що? Дома, сумас, кумас! Зараз Идите
На Фераро давай! Фераро! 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 Тримайте м'яч! М'яч тримайте! А дай нам Фераро! Бей его! Блядь, че так вдаришь? Женею!